Активність закарпатців порівняно із жителями інших регіонів України під час кількох попередніх виборчих перегонів була порівняно низькою. Проте на місцеві вибори 25 жовтня 2020 року більшість стверджує, що йде. Підемо. Так було, звичайно. Ще не дуже мав час. Зазвичай за місяці змінюють свої думки, свої, скажімо, напрямки, свої політичні програми. Буду дивитися й далі. Я планую, головне, дожити. Ще час є, так я сподіваюся, що детальніше це вивчу. Ну, є, вже є кандидатури, там цікавлюсь, когось там уже на заметочку, як то ставиться. Не хочу говорити, які партії, одна нова мене партія зацікавила. Вже багато чого хочеться, але кожен раз щось планується нове. Ну, якщо чесно, ще навіть не дізнавалась нічого, тому що ще й кандидатів в списку як такого не бачила, ну, конкретного якогось, і тому що я не впевнена, не знаю. Ну, готовим треба бути до того, що потрібно вже, напевно, голосувати по-правильному, тобто вибирати кандидата доцільно, не вестися на підкупи і тому подібне, тому що вже, напевно, нам вистачило цього всього. Ну, треба починати змінювати себе. Ні, не цікавилася, але я вже визначилася, що йду голосувати. Надіюся на все добре. Бог поможе нам. Хоча виборчі перегони офіційно стартували 5 вересня 2020 року, більшість краян, м'яко кажучи, не обізнані із змінами до виборчого законодавства та особливостями місцевих виборів. Людям варто знати не тільки за кого голосувати, а й як. Будуть застосовані дві системи. Там, де громади до 10 тисяч виборців, там буде в радах 22 депутата, там буде менше округів, там в округах можна буде балотуватися шляхом самовисування, і там може бути один округ мати навіть двох-трьох кандидатів. Тобто тут є смисл змагатися, тому що не тільки кандидат з першого місця зайде в раду, а навіть кандидат з другого і третього у своєму окрузі. Малих громад до 10 тисяч виборців у Закарпатті 34. Де більше 10 тисяч, а їх у краї 30, за пропорційною системою, тобто кандидати у депутати будуть висуватися суто від партій. Самовисуванці балотуватися у великих громадах не можуть. Виключення на голову громади. Якщо кандидат на посаду голови не набере понад 50%, то буде повторне голосування. Прогнозують другий тур у містах Ужгород та Мукачево. Виборці матимуть 4 бюлетені. Два бюлетені – це за голову громади, в якій ви живете, і за депутатів громади, в якій ви живете. Третій бюлетень – за депутатів до районної ради. І четвертий – за депутатів до Закарпатської обласної ради. Закарпаття має 6 виборчих округів за принципом 6 районів краю на виборах до обласної ради. Тому що якщо взяти, за приклад, Ужгород, то до обласної ради він має один округ, який входить в район. Щодо депутатів районної ради, то Ужгород поділений на 3 округи. А щодо виборів депутатів міської ради, то Ужгород поділений на 5 виборчих округів. Це так, до прикладу. Ну і так в кожному місці є ці моменти по-своєму. У період із 15 по 24 вересня всі партії мають провести з'їзди, де визначаться із кандидатами. Після їх реєстрації у виборчих комісіях оприлюднять списки. Особливості висування. Значить, партія в громаду робить два списки, один з яких загальноміський так званий список, чи загальноселищний. Тобто тут партія бере, розставляє своїх кандидатів там від першого місця і вище. Найбільше це кількість депутатів. Тобто до Закарпатської обласної ради партія може виставити 64 кандидати, бо є 64 крісла. В Ужгороді це 38. Обличчя партії, тобто перший кандидат у списку, 100% проходить у раду. Решта рівномірно будуть розподілені по виборчим округам. Виборець обов'язково має голосувати за партію, а за кандидата – факультативно. Якщо ж навпаки, такий бюлетень вважатиметься зіпсованим. Депутати, які подолають виборчу квоту, мають шанс зайти у раду. Ще одна новація – гендерна. Згідно із законом, представництво обох статей має бути на рівні не менше 2 у кожній п'ятірці списку. Ну, період серпня, то навіть перший тиждень вересня, активність потенційних кандидатів, так звана дочасна передвиборча агітація, яка, на жаль, не можна юридично говорити, що це порушення закону, але десь воно є порушення певних стандартів.
На початку вересня були випадки псування білбордів. Чи знайшли хуліганів, наразі невідомо. Координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в Закарпатті Ярослав Гулан презентував кодекс поведінки чиновників під час виборчого процесу, аби уникнути зловживань адмінресурсом, який запропонують підписати лідерам громад.